Ну, Ні. це понятно. Колокольчик. Колокольчик кінчилась гроші на енергетик. Ура, він не буде так бігти, а то вже надоїло. Слава тобі, Господи! Ми Ні, добре, нас тоді можуть починаємо убити. катку, поки колокольчик десь гроші нові не взяв. Може бити. Хто маньяк? Я, не я. Ага, бачу. Собирайте предмети. Секунду поставить відео Предмети канал. собирайте. Собирайте предмети. Вопрос, Сюди, Нік! можна Нік! поставити відео на паузу? Секунду. Так, дід! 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 Я тобі в час зараз... А фігліть, дід такий бісти! Не понял. Соня, іди сюди. Соня, тікай. Не тікай. Візьми в другу руку. Візьми то там в другу руку. В сейф зону не можна заходити маньяка. Так що це імбово. Іди в сейф зону, шифт, Соня, шифт і залазь в дірку. У мене шифт. Я не на ноутбуці не граю. Соня зараз здохне. А куди вона пішла? Телепортатор, хорошо. Все, сиди тут. Молодець, телепортатор использовала. Так, ти крисо. Дедик, деда, деда. Тебе є? Соня, скинь мені от таку от штуку. От таку от. Скинь мені це. Ви криси, я вас уб'ю. У мене цукарик є. Викинула? Короче, пи... Ти викинула її? Так? Дід, ти підняла отмичку. Скинь всі отмички свої, дід. Ну, дуже. Ой. На, одну отмичку. Дід, хто його б'є? Дід, подивись в чат, я тобі зараз така ще напишу. А я бачу. Він стекло ламає. Ні, вже друге. Вже друге. Я поняв, куди він купив. Я вас зловлю, ви не поняли? Через стекло, через нє. Та я знаю, куди зайти, йолки-палки, успокойся. Ти що ти говориш? Давай, підходь, підходь. Я тебе вдарю. А звідки ти скло поламане? Я тобі таке ще написав. Це він поламав, це він поламав. Ні, маньяк, ніхто не може ламати скло. Наверно, воно було поломане. Скло поломане, він тебе вдарить зараз. Роби те, що я тобі скажу. Дивись. Колокольчик, дивись. Іди. Роби те, що я тобі скажу. Так він мене вб'є. Ні. Колокольчик. Колокольчик, ти де? Да так. Ніде. Куди побіжав, ану? Куди ти дав, що ти спас мої? Ладно, біжи давай. Ні, ой, ти... Більше то не роби те, що я тобі писав. Ой. То, що я тобі писав зробити, ти це не роби. Не маєш права ти це робити. Це не, нам не треба. Вони ще до сих пор там сидять, Надя. Ми, в принципі, тебе відволікаємо, так що нас поки все не йде, то ти все лошара. Блін, нам би підвал відкрити. У мене немає ключа, а свій ключ я не хочу тратити. Та відстаньте. В смислі отмічку. Там він задовба... Ладно, ви просто його відвлікаєте, поки Назік там. Я його б'ю, а ти тікаєш, окей? Окей. Цеп активірується на англійську букву F. Якщо ти не знав. Ой! Ай! Ай, hello, Назік! Та йо-моё! А чому він також зламався? В смислі зламався? Так, в мене нема топора. Є. Може ти його викинув? Нема. Ні. Так, друзі, друзі.
Ну, мам, капец. Я вас не вижу. Мені здається, шукайте топливо. Нам потрібно тільки топливо. Дід! Я бачу Соню. Я його відволікаю. Те, хто там вилки на дію взяла? Я побіг уже. Відкривай отмичкою твою. Відкривай отмичкою. Закривай. Я вже побіг звідти, мені нема часу на тебе, Соня. Молодець. Обшукуй все. Добре. 2 літри топлива потрібно. Остальне все залити. Ага, ні, це нам не потрібно. Поняв. Я його голову там бачу. Ото ти не була. Я знаю, де вони були. Я знайшов кое-що, я можу сказати, де. Де? Що? Така де? Зділка. Що це, скажи? Ключ від кабінету номер 1. Де? Дід, іди туди. В столовій. Дід, іди туди. Я не цікую, справді. Нам потрібен той ключ. Угу. Йо-моё! Йо-моё! Я думав, я втечу від нього. Це що? Тікай! Назик, тікай! Я втік, Єлі. Як ти скло ламаєш? Колокольчик, це запрещено! Я чую звуки, колокольчик. Не ламай більше. Не ламай сюди йти, а то не рано на що я вовше. Діду, ти забрав? Що забрав? Ні, він не забрав, він сюди не заходить. Я забрав! Ти від себе все время тут був. Назик, я тебе бачу. Він навіть не в ту сторону побіг. Де? Іди до мене, Соня. Я тут сижу. Іди до мене. Десь просить прийти до мене. Ви знаєте, що тут ще ключ в кабінету лежить? Нащо він нам? В смислі? Ми втікли. У мене всі 6 літрів топлива. У мене не запитання. Як цю цепі взагалі бити? F. Англійська буква F. Нажми англійську букву F, і маньяк не зможе двигатись 5 секунд. Буду знати. Не надо. Надо, Федя. Ви ж мене обманюєте, нема такої фігні. Подожди, а де це? Ось. Добре, що ми його відвикаємо. Хоча би якось полізти. Красавчика. Ой, це серія, судя по всьому, будуть дуже коротко. Біжіть до ліфта всі. Ну я вас тут буду ждати. Застанили мене все-таки. Я застанив тебе. Давай, я нажав на кнопку ліфта. Красавчик. Зробив, стоп. Ай! Це хто зробив? Це не я. Я случайно. Ліфт їдеть! Біжіть в ліфт! В ліфт біжіть, генії! Ліфт переїхав! Красавчик! Я збіжала! Пока! Чекай, конечно! Ні. Ну, це слідуюча катка. Давайте, продовжуй. Нажимай, діду! Проблеми з інтернетом просто. Нажимай. Мазик, в мене просто проблеми з інтернетом. О, Соня! Так!
Она не бегает, чтобы до нашего девицы сделали. Вид, дай отмечку свою, отмечку свою. Сделал. Вид, скидывай. Отруби меня. Нет. Короче, колокольчик, открывай підвал. Угу. Вона там. Я знаю. Я мимо неї перебіг. Я відкрив підвал зі сторони ліфта. Красавчик. Ой, ні, не зі сторони, а зі сторони там, де нема ліфта. Слухай, а якщо я потрачу за Назіка, якщо я потрачу за тем, то по факту в мене ж буде він на 5 в следующому раунді. Да. Я відкрив підвал зі сторони не ліфта. Там, де взагалі нічого нема. Зі сторони тайного виходу, поняв. Їду сюди. Їду в сад. Я нашов топливо, я нашов одне топливо. У мене теж один літр. Їду, йде в сад. Думай, Соня біжить. Пішов. Там є в ліс трохи. Ти в саду? Так. Да. Я теж. Іде в ліс. Ти де? Дід! Ось цього. Вона біжить прямо до діда. Іде туди. Іде туди в домик Санти. Там має бути ключ який-небудь. Я бачу Соню. Назік! Єдні. Соня, я ззаді! Два сердечка. Соня, а мене чого ти не б'єш? Одне сердечко. Я не... Хилься бінтом. F. Нажми F на бінт. В мене є аптечка. О, я помню, що гігієнився. Я ще не спасіпний. Слухай, в мене тотем і оцей бінт буде в следующому раунді? Так. Все вилітається в следующому раунді. Все окей. Так, ти там залутав все? Соня мене, короче, вдала біля сейф-зони, я наоборот відтуди збіжав. Короче, вона навіть тільки мене замітила під кінець, коли я біжав. Ну, Соня і нубас. Один літер є. У мене є один теж літер. Дід, це там дід, там де хрестяші. Хочеш прикол? Хочеш прикол? Соня тільки що прям пробіжала біля мене. Я лишив ключок кабінету номер 1. Відкривай. Йо-моє, в мене куча всяких ресурсів. Я бачу Соню. Соня, ти в сейф зону не можеш залазити. Мені немає... Да, ти не можеш залазити. Якщо що, Соня. Хоча б одна генераторна відкрита колокольчик. Не. На другому поверсі теж закрита, добре. На другому поверсі закрита. У мене є ідея. Що? А найпоповіше кабінет номер 1. Зустрічаємося в кімнаті подмосток. Друга. Тут. Колокольчик. Ось він. Ось він, кабінет. Де була ракета? Ви де? Я кинув дивому, дивому. Ви де? Я? В кімнаті з підмостками. Де? Кімната підмосток. Де це? Де це? Десь. А де кабінет номер 1? Ти де? Колокольчик, де ти? Від якої генератори? Сюди йде колокольчик. В підвалі, відкривай її. Відкривай її. Оце. Тут нічого нема. Ладно. Не визвучуйте. Кухня де? Ой, я знаю, де може бути щось. В кухні є ключ від кабінету номер 2. Ай. Назік! Єй, міг би спрятатися. Соня, відкривай підвал. Окей. Діду, в тебе ще є та отмічка? Я знайшов топливо, походу. Так. Да. Так, да, це топливо. В тебе є отмічка ще, діду? Я не можу ганяти.
Ключ від генераторної. А от мишка є? Не. О, ні, дуже... Ай, Соня, а, точно. Ну тоді Соня, відкривай генератор. В підвалі. Тільки в неї нічого не заливай. В підвалі нічого не можна заливати. Нічого не заливай в генераторній в підвалі, так. Да. Ти відкрив її, так? Да. Соня така, короче, набіга, що мене, короче, пропустила. Пішли, діду. Я та ви скільки літрів, в кого скільки літрів топлива? Вона, короче, зараз подивилася в зону. В кого Соня скільки літрів топлива? В кого мене скільки літрів топлива? Тебе є? Один літр. Дід, тебе є? Нема. Мене один літр топлива. На другому поверсі заливай. Нам ще один літр треба. То в мене є один літр. Ні, кроме того, який в тебе, на другому поверсі. Заливай колокольчик. Залив. Красавчик, ще один літр, блін, вона за мною біжить постоянно. Я зараз, я придумаю, як від неї заникатись. Я надіюсь, вона не поняла, куди я забіжав. Хоча вона мене чує. Ще один літр, ми втекли. Ми втекли. Молодці. Вбиває мене. Стоп, а якщо я вип'ю енергетику, у мене ж буде він в следующому раунді? Да, все возобновляється в следующому раунді. О, то це імба. Побігли колокольчик. А як мені його випити? Колокольчик, а, іди сюди. Забивай енергетик. Біжи до ліфта. Біжу. А він всі. Ти бачиш, як я пробіжав? Да. А звідки в мене ще одна отмичка? І з другої сторони ліфт. Я забув зовсім. О, я прям за Софи зараз біжу. Нафік біжи. Визиваю. Де Софа? Ловіть. Це я Софу застану. Я застану теж. А, хорош. Все, збіжали. Ні! Сюда! Гудбай! Гудбай, Соня! Я... Напевно, би краще нажав сюди. А я туди би нажав. Та хватить спорити. Обидва відео класні. Хватить спорити, блін. Все, пока.